дорога в ямах та вибоїнах. Жителі багатоповерхівок на вулиці Білогірська зібрали підписи під зверненням до міськради про ремонт. Що кажуть посадовці? Про технологію вирощування та прогнозований урожай розповів директор сільськогосподарського товариства, яке вперше посадило цибулю у промислових масштабах. Іконопис відображає слово церкви, каже художник з Волині Ярослав Жупанюк. Він разом з колегою розписують 110-річну церкву Святого Преображення у Підлістях. Ширина найбільшої ями понад 2 метри. Висота в межах 18 сантиметрів, чи інша глибина. Олександр Гончарук вимірює ями на ділянці дороги на вулиці Білогірській у Тернополі. У багатоповерхівці в житловому комплексі «Оболоня», розповідає чоловік, з дружиною та дітьми живе приблизно 7 років. За цей час, каже, капітального ремонту дороги тут не робили. Немає на цій ділянці і пішохідного переходу, розповідає дружина Олександра Олена Гончарук. Взагалі немає жодних знаків про те, що тут взагалі можна переходити. В ранішній час працює ринок, автовокзал. Тут постійно повно автівок і потрібно вгадувати, яким чином я маю з візочком і з двома дітьми переходити дану локацію. Так, в принципі, вся дорога є дуже пошкоджена. Дуже пошкоджена сам пішохідний перехід. Постійно потрібно ось так гойдатися, так і думати, чи не випаде твоя дитина або об щось не вріжеться. Мешкає в будинку на вулиці Білогірській Віктор Старущак. Чоловік має інвалідність, тому пересувається на колісному візку. Каже, якщо з однієї сторони вулиці ще можливо переїхати по тротуару, то з іншої він недоступний для людей з інвалідністю. Через це змушений пересуватися проїжджою частиною, розповідає Віктор. Дорога розбита і по ній трохи важко їхати, бо є ямки. Не завжди можна замітити, коли може бути дротик чи цяшок якийсь. А тротуар має бути, виїзд на тротуар рівно з дорогою, 0 сантиметрів, а перевищення яких 4-5 сантиметрів, і треба з прискоренням виїжджати. З проханням відремонтувати дорогу та встановити пішохідний перехід жителі багатоповерхівок написали колективне звернення до міського голови Сергія Надала. Під ним збирають підписи. У перший день звернення прийшли підписати понад 300 осіб. Серед них Катерина Іванів. Ми не можемо безпечно перейти на ринок. Я з двома дітьми, з візком, мушу пропускати машини, які тягнуться далеко. Машини нас пропускають, тобто там небезпечно переходити дорогу. Ініціаторка звернення Ольга Гумен. Жінка виховує сина з інвалідністю і кожен день разом із ним ходить цією ділянкою. Каже, тротуар з вибоїнами, їхати візком по ньому важко. Також заважають електроопори посередині. Ділянку, яку потрібно відремонтувати, виміряли та внесли усі дані в колективне звернення. Ми хочемо, аби відбувся капітальний ремонт даної ділянки в розмірі 240 квадратних метрів, а також облаштування пішохідної доріжки тротуару в розмірі 91 метр і встановлення пішохідного переходу для безпеки наших мешканців. За 3 дні люди зібрали майже 500 підписів, розповіла Ольга Гумен. Йдемо в приймальну, зафіксуємо і будемо чекати позитивне рішення. Начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олег Соколовський каже, про цю проблемну ділянку знають і наразі замовили проектно-кошторисну документацію. Там не просто треба покрити асфальтом, там треба робити водовідведення, а воно досить не дешеве, а також ряд комунікацій. Тому треба робити проектну документацію, яка би сказала, як саме робити і яка вартість робіт. На даний час ми, щоб зменшити напругу, думаємо зробити перепрофілювання, тобто зробимо відповідний ухил, вирівняємо це все і засипуємо відпрацьованим асфальтом, як тимчасовий варіант, щоб можна було проїхати. А вже капітальний варіант, щоб зробити ту дорогу, так як робиться дорога згідно ДБН, то це буде пізніше, після виготовлення проектної документації і виділення відповідних коштів. Поточний ремонт, за словами Олега Соколовського, проведуть в цьому році. Богдана Савицька, Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Попрощалися з 46-річним помічником військового капелана Романом Скірою. Військового на коліна зустріли у Івачеві Долішньому. 3 роки чоловік був священником у кафедральному соборі рівноапостольних Константина та Єлени у Тернополі, розповіла його донька Христина Скіра. Писав, що я живий. Завжди повідомлення кожного ранку, я живий, все добре. Мамо, ми йдемо в наступ.
я живий. І буквально 23-го останнє повідомлення було від нього зранку, по-моєму, якщо я не помиляюся. Він написав «Я живий». І після цього 24-го нам подзвонили. І подзвонили взагалі, ми взнали через знайомих. Тобто командир мамі не зателефонував. Роман хотів стати військовим капеланом, згадує отець В'ячеслав Кізілов. Те, що я завжди бачив в ньому, це найбільші переживання за людей. Тому що ми, може, день-два ще попереживаємо, а він це ніс в собі буквально. 3 місяці тому чоловікові вручили повістку, після чого він пішов на війну, розповідає односельчанка Романа. Він сказав, якщо б мій батько був живим, він сказав би мені, що я повинен піти захищати Україну. І так він пішов, бо він сам був великим патріотом. Роман Скіра загинув 24 червня на Донеччині. У нього залишилася мама, брат, дружина та діти. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина. Ми знаходимося на 10-гектарному полі цибулі, 2,5 гектари садянки і 7,5 сіянки. Сергій Якимець показує поле, на якому посадили цибулю. Каже, вперше вирощують її у промислових масштабах. Сіянки ярої висадили декілька сортів. 4 гібриди і 1 сорт. Чому так? Ну, є в нас перспективі в планах збільшення площ посіву, сіянки. Хочемо зорієнтуватися, що для нас буде найбільш ефективним вирощуванням. А тут росте цибуля, яку висаджували з саджанців. Її урожайність вища, аніж сіянки, розповідає Сергій Якимець. Зараз цибуля у нас якраз знаходиться от в фазі формування кореневища. Від цього якраз зараз і залежить система живлення. Вона розроблена таким чином, щоб сформувати необхідного розміру кореневище. Урожайність трошки більша, тому що вирощується вона вже з готової маленької цибулини. Але знову ж таки, ну, вартість цієї насінини – це десь порядка в 3 рази дорожче, ніж вартість з насіння. Садять цибулю в неорану землю, каже Сергій Якимець. Потім за нею потрібен постійний догляд, обробіток від бур'янів та грибка і підживлення. Цибуля потребує вологи, каже Сергій Якимець. Для цього використовують систему поливу. Вона не автоматична. Є накопичувач води ємкістю 2000 кубів. Звідти насосами вода подається по магістральних трубах в поле, подається вода в стрічку крапельного зрошення, і стрічка вже по грядах розходиться на все поле. Вплинули на висадку цибулі й погодні умови. Найскладніше, розповідає Сергій Якимець, було підготувати ґрунт. Вологи досить багато було і дуже досить холодно було. Ґрунт зимою не перемерз, бо не було таких температур низьких, і досить важко з ним було працювати. Задача була посіяти якомога швидше, в терміни, які необхідні для посіву цибулі, але не було можливості підготовити якісно ґрунт. Вирішили вирощувати цибулю через фінансову вигоду, каже Сергій Якимець. При тій ціні, що склалася, і тих затратах, які необхідні для вирощування цибулі, це досить таки приваблива в плані фінансової вигоди культура. Гектар вирощування овочів десь приблизно співвідноситься з 8-10 гектарами вирощування загальнопольових культур. Овочева група – це витратні культури, приблизно десь планові в нас такі затрати в районі там 150 до 200 тисяч гривень на гектар. Плановий урожай, на який ми розраховуємо цього року, враховуючи всі там нюанси, враховуючи те, що ми все-таки перший раз, ну, тон 70, я думаю. Наскільки зросла площа посівів цибулі на Тернопільщині цьогоріч, розповів директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Володимир Стахів. Сільгосппідприємствами посіяно 150 гектарів десь орієнтовно, попередні дані, і плюс до попереднього року в 4 рази збільшено площі посіву. Богдана Савицька, Андрій Міц, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Двоє художників з Волині розписує 110-річну церкву Святого Преображення в селі Підлісті Кременецького району. Ярослав Жупонюк з Луцька, а Сергій Литвин з Ковеля. Вже більше 20 років працюють разом. Розповідають, розмалювали більше 10 храмів на Волині, Закарпатті та Рівненщині. Завжди ділили цю роботу на 2 частини. Тобто він займається суто іконописом, я займаюся орнаменталістикою. Якщо
залишається час, скажімо, треба доробити ще ряд ікон. Ну, я стаю тоді, пишу ікони, правда, не такої складності, не такого масштабу. От. Якщо залишаються недороблені орнаменти, Ярослав, значить, стає і доробляємо вже разом орнаментальну частину. Художник виражає своє «я», малює від себе, показує свій творчий погляд і своє уявлення на все життя і на предмети. Іконопис відрізняється тим, що він відображає слово церкви. Він свого тлумачення не повинен виказувати. Творчість тут присутня, але творчість чисто в майстерності, в декорі. Ярослав розповів про етапи роботи над ескізом. Ось це є вікно, це були білі стіни, але собі от в певному вирішенні, якби, щоб було уже до того, що там зроблено, в тоні, в кольорі трошечки. Ось так робиться ескіз фарбами. А далі ми вирішуємо, як ікони, як все. Потім робиться на ці ж всі, робляться проекти кожного орнамента. Тобто він в певному масштабі розробляється. Художники розмальовують половину храму Святого Преображення, адже частина роботи виконана іншими майстрами. Роботу розпочинають із планування зі священником. Вони обговорюють стиль, символіку та колір ікон. Почали ми храм розмальовувати недавно. Хотіли повністю оновити наш храм і зробити його в сучасному такому стилі. За словами священика Юрія Мазурчука, храм розписують за кошти парафіян. Вже ми бачимо, це перша ікона зображення народження Господа нашого Ісуса Христа, а з другої сторони це народження Пресвятої Богородиці, їхнє Різдво. Тут буде скрижалі Завіту це зображатися, 10 заповідей Божих, тут вигнання Адама із раю. Порядок того розміщення ми консультуємося з нашим майстром, потрібно, щоб була створена та атмосфера іменно у розписі храму, тому що це своєрідно також є молитва, адже те, що зображується на цих іконах, це є смисл життя і буття церкви і приводить людину до спасіння. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернопільському краєзнавчому музеї відкрили виставку вишиванок. 22 майстрині школи борщівської народної сорочки представили свої роботи в стилі давньої борщівської вишивки. Також є сорочки з різних областей України. І відтворювали, і за мотивами ескізів створювали нові схеми. Позаду мене є груденківські сорочки, сорочки вирізувані, які притаманні нашій Полтавщині, Гаячині, а також є сорочки хрестиком і дуже багато рушників. Крім того, в нас є майстрині, які роблять намист, які роблять бісерні селянки. І також є роботи нової майстрині, яка до нас прибула з Чернігівщини. Вона уроженка Тернополя, але втікала від війни, і вона робить в техніці фриволіте. Світлана Полованюк створювала роботи в техніці фриволіте. Майстриня каже, цю техніку неможливо повторити за допомогою будь-яких приладів. Виробами можна оздоблювати одяг або робити з них окремі прикраси. Оце. Все, що бачите з нитки, бачите посередині. Це мережево фриволіте. Це французьке мережево вузликове, яке плететься виключно руками, маленьким човником. Там не можна помилятися. Це така собі математика. Але мені воно подобається тим, що воно не повторне. Що його немає багато. Майстрів в Україні буквально на пальцях однієї руки можна порахувати. Виставка вишитих сорочок, рушників, а також прикрас триватиме в краєзнавчому музеї впродовж місяця. Бажаю Збройним силам України якнайскорішої перемоги, кожному захисникові повернутися живим та здоровим і пам'ятати, що їх чекають не лише їх сім'ї та діти, а чекає кожен українець, який робить загальний вклад в нашу спільну перемогу. Наша перемога – це перемога не лише України над Росією, це перемога цивілізованого світу, це перемога кожного українця, який донатить, захищає, допомагає, лікує. Це перемога кожного з нас. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.